Вітаю вас. Зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події понеділка, 12 липня. У пошуках справедливості. Мою надіжду забрали і все. Мама загиблого у жахливій ДТП обурена призначенням винуватця аварії на керівну посаду. Термін – 3 тижні. Кратчайші сроки ми постараємося окончити. На проспекті Героїв України стартують ремонтні роботи. Рух тролейбусів буде обмежено. Та єврейський Миколаїв. Представлені різноманітні предмети. У Миколаїві відкрили виставку, що розповідає про розвиток єврейської громади від початку заснування міста і до сьогодення. Із завтрашнього дня стартує ремонт дорожнього покриття на проспекті Героїв України. Триватимуть роботи протягом 3 тижнів. На цей час повністю зупинять рух тролейбусів, а також зміни торкнуться маршрутного таксі, що курсує за 13-тим маршрутом. Розпочнуть ремонт 13 липня із фрезування старого асфальтного покриття. Роботи триватимуть цілодобово 3 зміни. Відтак, через вимоги техніки безпеки на проспекті Героїв України повністю обмежить рух тролейбусів номер 7 та 9. А от для 6-го, що вирушає з вулиці 3-я воєнна, передбачене коригування маршруту. Кінцева зупинка буде не у мікрорайоні Північний, а на Пушкінському кільці. Строїтельна техніка, фрези, самосвали не можуть працювати під тролейбусною лінією, якщо вони будуть знаходитися під напряженням. Поэтому в кратчайшие сроки мы постараемся окончить все работы на проспекте Героев Украины и прекрасное новое полотно отдать для движения. Поэтому придется немного потерпеть. Вопрос остановки троллейбуса, он все равно стал бы рано или поздно. Причина только могла быть разная. Либо наш ремонт, либо відсутствие дороги. Аби мінімізувати незручності з транспортом для жителів Соляних та мікрорайону Північний, вже були проведені роботи з перевізниками. По частним перевозчикам на сьогоднішній день є договоренності о том, що вони виставляють дополнительно 20 единиц транспорта. 18 із них будуть працювати по так називаним коротким маршрутам. Це мікрорайон Северне Пушкінське кольцо, це Терновська розвилка Пушкінське кольцо, і мікрорайон Северний – автовокзал. Також правоохоронці слідкуватимуть за курсуванням фур. Щоб не допустити великих заторів на проспекті Героїв України, вантажівки пускатимуть в об'їзд по вулиці Троїцькій або Херсонському шосе. У пошуках справедливості до нашої телерадіокомпанії звернулася Наталя Шин. Минулої осені вона втратила сина у жахливій ДТП. Водій з місця аварії втік, а хлопець від важких травм помер за 2 місяці у лікарні. І тут згорьована матір дізнається, що начебто винуватця аварії Кабмін призначив на керівну посаду. Хоча останній перебуває під домашнім арештом. Жовтень 2020-го поділив життя родини на до та після. Тієї осені 17-річний син Олег разом з другом на проспекті Центральному потрапили в жахливу ДТП. Напроти сотки їх збила автівка. 8 октября збили моєго сина Авраменка Павла. Ну, некоторе время він був в реанімації у БСМП 2 місяці. Ну, на жаль, 8 декабря він умер від получених травм на дорозі. Ну, а тепер я услышала, що Павел Авраменко, йому дали здесь главну какую-то государственную посаду. Меня это очень сильно возмутило. Человек, который убил насмерть моего сына, который был пьяный за рулем, совершил такое страшное ДТП, где по сути умер мой сын. И он сейчас во главе, чуть ли не на лаврах спочивает. Хотя он сейчас под следствием, еще суда даже не было, суды постоянно откладываются. Но я вот не знаю, я очень возмутилась этому. Как такому человеку можно дать такую посаду государственную в городе Николаеве? Просто я возмутилась очень сильно. Не може дібрати слів і сестра Тетяна. Вона зараз дуже підтримує матір та шукає справедливості. Этот звонок произошел на мой телефон в 12 ночи. Мне позвонили, сказали о том, что Олега сбила машина. И как бы нам сказали, что там не серьезные травмы. Но когда мы уже приехали в БСМП, то мы поняли, что он находится уже в таком состоянии, ну, клиническая смерть. То есть мы поняли, что ребенок на фазе смерти. Ну, это очень больно вообще видеть, как твой родной человек умирает. Это, конечно, Павел оплачивал лечение, мы ничего не говорим против. Но даже когда ребенок умер,
Он в морге сказал, что мы там памятник вам поставим, мы там вам возместим моральный ущерб. В данный момент эти все слова были ложью, потому что Павел памятник таки ребенку не поставил и моральный ущерб не возместил. Найближче засідання по справі відбудеться у середу, 4 серпня, у Центральному районному суді міста Миколаєва. Це був мій середній син. Моя вся надіжда була, можна сказати. Вивчився ребенок, все. Мою надіжду забрали і все. І сьогодні Міністерство інфраструктури України оприлюднило офіційну інформацію щодо призначення Павла Авраменка на посаду виконуючого обов'язки голови правління ПАТ «Київ-Дніпровське міжгалузеве підприємство промислового залізничного транспорту». Ймовірне відкрите на нього кримінальне провадження, пов'язане з порушенням правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом в стані сп'яніння та спричиненням тяжких тілесних ушкоджень потерпілому. Наразі команда Міністерства інфраструктури проводить перевірку цієї інформації. Якщо дані підтвердяться, кандидатура Павла Авраменка буде знято з посади. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Призначення під питанням. Наглядова рада Миколаївської ТЕЦ планує провести позачергові збори щодо відсторонення з посади новопризначеного генерального директора підприємства на час перевірки. Конкурс на посаду директора Миколаївської ТЕЦ відбувся ще 6 липня. Переміг у ньому керівник проекту на ОКП «Миколаївоблтеплоенерго» та екс-кандидат депутата міськради від партії «Слуга народу» Ігор Кліцов. Чоловік має 20-річний досвід на керівних посадах на виробничих підприємствах та у сфері енергетики. Представити колективу нового директора мали 12 липня. Однак наглядова рада запросила додаткову перевірку пана Кліцова. Приводом послугувала інформація у ЗМІ щодо ймовірних випадків неправомірної діяльності з його боку. Миколаївський міжнародний аеропорт вдруге прийняв Ан-124 «Руслан». Це повітряне судно є одним із найбільших вантажних літаків у світі. На Литовищі літак Ан-124 приземлився у неділю. Маршрут пролягав аж з Франції. До Миколаєва судно прибуло, щоб перевезти до польського міста Гдиня військову техніку, яку використовували в міжнародних навчаннях «Сібріс-2021». Нагадаємо, вперше цей літак Миколаївський аеропорт приймав ще 8 років тому. У довжину Ан-124 має 69 метрів, висота сягає 20 метрів. Судно здатне підняти аж 120 тонн вантажу. Аби керувати таким габаритним літаком, потрібно 8 членів льотнього екіпажу, а також обов'язкова присутність командира, другого пілота, радиста та інженера. Земля – це ресурс, який ми повинні використовувати і робити громади фінансово спроможними. Про це заявила Ганна Замазієва в Очакові, відкриваючи масштабний форум земельних питань. Саме Миколаївська обласна рада виступила організатором масштабного заходу в курортному містечку. В Очакові регіональний форум з питань впровадження земельної реформи тривав цілий день. Серед топ-тем обговорення – розпорядження землями, експертиза землевпорядної документації, погодження проєктів землеустрою, створення містобудівного кадастру Миколаївського області. Я хотіла об'єднати всі територіальні громади і надати їм можливість поспілкуватися і поспілкуватися з самою гарячою темою, яка зараз є в Україні. Це ринок землі і реформа, яка відбувається. Ми знаємо, що прийнята земельна конституція 1432, що прийнята 2194, вона крокує кожного місяця і всі громади повинні бути обізнані, по-перше чергу, по-друге, вони повинні проводити інформаційну політику, також роз'яснювальні роботи зі своїми мешканцями. Учасники форуму разом обговорили, що зміниться для територіальних громад з моменту прийняття закону України номер 1423 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення системи управління та дерегуляції у сфері земельних відносин. Якщо вони будуть обізнані, якщо буде проводитися інформаційна політика, якщо вони зрозуміють, як вони можуть не просто володіти, а як вони можуть розпоряджатися своєю землею, яка надана їм буде державою, як вони можуть працювати на аукціонах, як продавати землю за не за найнижчою ціною, а так, щоб це була ринкова ціна. Тобто це повинно дуже гарно створити гарні умови для самих громадян. А по-друге, це дуже ефективний інструмент, теж фінансовий інструмент саме для громад. Засилля сонечок на Чорноморському узбережжі. В Очакові тисячі комах дошкуляють відпочивальникам. Червоно-чорні просто заполонили берегову зону. Як повідомляють очевидці, така ж ситуація спостерігається і на інших миколаївських курортах, а також сусідній Херсонській і Одеській областях. За прогнозами ентомологів, популяція повинна зменшитися через 2 тижні. Далі без коментарів.
показали світ навколо себе. У муніципальній виставковій залі на Нікольській відкрилася виставка робіт учнів арт-студії «Акварель». Заняття відвідують переважно художники-любителі різного віку та різноманітних професій. Арт-студія «Акварель» існує уже 6 років. Займатися живописом туди приходять люди, які мріють навчитися чогось нового та відкрити свої приховані таланти. Відтак, щороку презентують результати роботи учнів на підсумковій виставці. Цього разу представили загалом 123 картини різних жанрів. Це кожен рік очікувана виставка. Літом ми робимо, тобто, поработали люди год, у нас заняття 2 рази в неділю, домашні роботи роблять. І в основному у нас люди такі в возрасті, возрастні. Тобто у кожного сім'я, діти, мужья, жони. У нас навіть пара є, муж живий ходять. Найменшим учням по 10 років, а от найстаршому, пану Анатолію, вже 78. Чоловік колись закінчив курси художників, але, як сам жартує, було це надто давно. Займатися у арт-студії вирішив після невдалої спроби змалювати гіпсову статую. Тож поставив собі за мету досягти ідеалу і в цьому напрямку. Тепер же в експозиції налічується аж 20 його робіт. Тут живопис є, тут є речі, які я писав ще, може бути, років 10 назад, просто вирішив виплеснути сьогодні. Часто це Москва, Донський монастир, там ще Бахчисарай, от бачите, от цей маленький уголочок Бахчисарая, ну і так далі, много речей. А це вже останні роботи, осінню, зимою я писав в цьому нашому місті, яке я дуже люблю, понятно. Переймає досвід у старших 12-річний Олександр. Хлопець займається у студії з січня. На виставку потрапили 2 його картини, чим юний художник дуже пишається. Мені нравились, по крайней мере, професіональні рисунки різних художників. І я захотіла почати рисувати по професіональному. Я сумів, благодаря цій студії, рисувати красивее, робити тіні, робити акценти, як затемнять. Виставка триватиме ще до кінця липня. Вікторія Пінчук та Сергій Овчаришин для програми «Об'єктив сьогодні». У Миколаєві урочисто відкрили виставку «Єврейський Миколаїв». Вона розповідає про розвиток миколаївської єврейської громади від початку заснування міста і до сьогодення. Експозицію створено з експонатів Миколаївського обласного краєзнавчого музею, музею Миколаївського товариства єврейської культури, Миколаївської єврейської релігійної громади. Це особисті речі, фотографії, документи, які належали єврейським родинам Миколаєва. Перша локація – це в нас культові речі, так, і речі, якими користувалися євреї у побуті, так, є святковий посуд, а також є інструменти шевця, інструменти цирюльника, так, бо євреї займалися різними ремеслами у місті Миколаєві. Так. А друга локація в нас вже представлена сумними подіями – це війна. Так. І вже остання вітрина в нас є відродження єврейського життя за незалежність України. Виставку доповнює 5 інформаційних банерів і макет Миколаївської хоральної синагоги, які створені у тісній співпраці краєзнавчого музею та благодійного фонду пам'яті жертв Голокосту села Богданівка. Брали фотографії, брали ізучення нашими істориками Мочівки, особенно мы использовали его материалы. Значит, находили другие снимки, где только могли, значит, давали. И ученые там, в этом архитектоне, они, у них большой опыт. Они сейчас делали очень прекрасные макеты в Тернополе, собора и в других городах. Значит, и у них хорошие профессиональные навыки. Вы видите, там как все точно выписано. Каждый элемент нуждається в уточненні і так далі. Метою виставки є популяризація внеску єврейської національної меншини у розвиток Миколаєва. Єврейська громада, вона зіграла важливу роль в економічному, духовному та соціальному житті міста Миколаєва протягом усього періоду історії. Єврейство формувало одну з найбільш активних в економічному плані верст населення Миколаєва, оскільки вони займали дуже важливі економічні ніші в житті міста. Працюватиме виставка «Єврейський Миколаїв» до кінця року. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». І наостанок, спортсмени тепер підкуті не лише практично, але й теоретично. Студенти, що вивчають олімпійський і професійний спорт в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, отримали свої довгоочікувані дипломи.
Спеціальність «Олімпійський і професійний спорт» в університеті відкрили у 2001 році. За 20 років існування спеціальності ВИШ випустив не одного дипломованого спеціаліста. Причому спортсмени мали змогу вільно поєднувати навчання і підготовку та виступи на різного роду змаганнях. Цьогорічний випуск також зірковий і найбільший, зауважують викладачі. Серед випускників – віце-чемпіон Європи з греко-римської боротьби Ігор Курочкін, переможниця студентської універсіади України з бадмінтону Валерія Масайло, рекордсмен України з відтискань на брус і срібний призер Кубку світу з воркауту Костянтин Шаповал. Цього року у нас рекордна кількість випускників – 50 осіб. Це тільки по денній формі навчання. Студенти заочної форми навчання, вони випустились трошки раніше, вони випустились в січні цього року. Там також було близько 30 осіб. НУК і також гуманітарний інститут, наша кафедра, вона предоставляє такі умови, щоб можна було і тренуватися, і їздити на збори, добиватися своїх поставлених цілей. І це були всі події понеділка, 12 липня. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете дивитися щодня на нашому сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі актуальних подій. На все добре, ще побачимось.